вас поздравляем с вашим первым юбилеем от всех детворы Кировоградской области. Спасибо вам за ваше участие, за улыбку наших детей. Спасибо! Колектив відділення онкогематології Полтави, наші діти, батьки щиро вітають вас з таким прекрасним ювілеєм. Дорогі Ніна і Віра, за время нашего сотрудничества вы помогли многим отделениям онкогематологии Украины. Ваша помощь направлена на нужды деток, для которых эта продукция жизненно необходима. Медведев Виктор Викторович, заведующий отделением онкогематологического отделения областной детской больницы города Николаева. Хотел поблагодарить фонд. Работаем, помогают они нам давно, 2007 года. Помогают и оборудованием, и комплектующим. Колектив, батьки і діти онкогематологічного відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні від всієї душі дякую Всеукраїнському благодійному фонду «Промінь віри». Вітаємо! Доброго дня! Ми з Тернополя. Ми лікуємося в дитячій міській лікарні в відділі гематології. Ми дуже вдячні вам за вашу допомогу. Пані Віра і пані Ніна, і весь колектив прекрасного фонду «Прочвіра», відділення дитячої гематології Чернівецької дитячої лікарні, і особисто я вдячний за те, що ви знаходитесь багатьох років і допомагаєте нашим дітям. Колектив гематологічного відділення Херсонская детская областная больница хочет поздравить ваш фонд с первым юбилеем, десятилетием со дня основания фонда. И хочет поблагодарить, что все эти годы ваша организация, объединяющая деятельность, душевно щедрых, неравнодушных чужих людей, занимается благородным и очень нужным делом. Онкогематологическое отделение детской областной клинической лекарни места Ивано-Франкевска выражает широкую дяку фонду «Промінь віри», який допомагає нам працювати, лікувати дітей хворих на рак. Я з Тернополя, мене звати Бровіна. Я дуже вдячна фонду «Віри», тому що саме він допомагає таким, як я, лікуватися і жити далі. Дорогі Віра і Ніна, Всеукраїнська общественна організація «Асоціація допомоги інвалідам і пацієнтам з хронічними нейродегенеративними заболіваннями» сердечно поздравляют вас с вашим десятилетием. Щиро дякуємо за вашу допомогу. Хочемо привітати фонд «Промінь віри» з першим таким значним ювілеєм і від колективу онкогематологічного відділення Житомирської обласної дитячої клінічної лікарні та від наших пацієнтів побажати їм здоров'я, успіхів у всіх їх ділах. Мені 10 років, я дуже вдячна фонду «Промінь віри» за надану допомогу, яка дає мені надію на швидке одужання.